Я дійсно присвячую цю нагороду кожному українцю. Всім, хто допомагав, підтримував мене, був поруч зі мною, болював за мене в усьому світі, я присвячую їм цю нагороду. Звичайно, я присвячую цю нагороду і всім прикордонникам, і всім військовим, тому що кожного разу, коли я, знаходячись на змаганнях або готуючись до змагань, на телефоні бачив, що в Полтавській області повітряна тривога, звичайно, я хвилювався за Україну, я хвилювався за свою родину і сподівався на наших військових, що вони захистять нас з вами. І завдяки цьому мені було спокійно, я міг виконувати свою роботу. Тому безмежна вдячність кожному військовому за мир та спокій, які вони забезпечують для всіх нас кожної секунди ціною власного життя. Олімпійського чемпіона Олександра Кишкіна.